На Росії вибори. Вибори без вибору. РДК продовжують кошмарити Білгородську та Курську область. Теплинський – все. Командний пункт з найвищим керівництвом армії РФ розгромлено. Американці зашевелилися. Готують масштабну військову допомогу. Вітаю! Мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події тижня. На болотах 15 березня почалися вибори Пуйла. Особливо весело вибирається в Білгородській області. Вибухи, багато диму і евакуація. На Єсеніна на конечці, куди вниз спускаємося, ебать в рот, прильот, машини горять, пізда. Дільниці відкриті, і все, як завжди, у них іде по плану. Однак довго про цей цирк розповідати не хочеться, просто покажемо одне відео, і ви все зрозумієте. На російській дільниці завезли спеціальні ручки для виборів. Як то кажуть, галасуй, не галасуй, все равно получиш, ну, далі ви знаєте. Підпал? Вот, видишь? И снимает. И сейчас телефон достает и снимает. Обливання зеленкою. Петр Перший. Где тут можно голос за правителя нового оставить? На Росії відбувається циркова вистава у вигляді виборів. Зірвалися на вибори, пойдем за собою на буксирську, а палец уведем! Путіна. Володя настільки хоче показати активність людей на виборах, що запустив ряд заохочувальних програм. Так, у деяких регіонах Росії виборців приваблюють безкоштовними аналізами, оглядом у гінеколога, мамолога та терапевта. Палець должен прийти і проголосувати. Міра вам, добрі люди! Для ще однієї частини виборців організовують вікторини, де за відповіді на легкі питання роздають побутову техніку. Вікторина нібито не пов'язана з виборами, проте вона проходить поряд із виборчими дільницями. Я прийшла на тюменську вікторину і виграла міксер! Ура! Окрім патріотів, за пачку гречки на виборчі дільниці прийшли і опозиціонери зі своєю розважальною програмою. Ось тут влаштували фаєр-шоу. Задержи! Водой тушить. А в цьому місці хімічне шоу з Зеленкою. А тут взагалі метання вогняного ядра. Більше того, помститися прийшла на виборчу дільницю бабця загону Путіна, яку вигнали з клану фанатиків Путіна. Вот, держись. Долучилися до розважальної програми і наші хлопці з ГУРу, які внесли свої пару корективів в онлайн-голосування. Як ви думаєте, чи дійсно там можуть проходити справедливі, чесні вибори? Свої думки напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися і пам'ятайте, команда «Україна сьогодні» працює для вас. Ох і несеться на Росії під Білгородом та під Курском. Російські добровольці продовжують свої рейди на територію РФ. А місцева влада в цей час забороняє евакуюватися населенню з палаючого міста. В нашому сюжеті ми зібрали усі найголовніші новини того, що відбувається. Про дії РДК, Легіона «Свобода Росії» та батальйону «Сибір». Дивіться. Росія палає все сильніше. Сьогодні можна впевнено сказати, що війна перекинулася на територію України-агресорки. Прильоти, вибухи, евакуація. Чинні ТЦ. Потужні бойові дії відбуваються у прикордонних областях РФ.
Губернатори Курської та Білогородської областей заявили про нові спроби прориву кордону та обстріли. До цього бійці з Легіону Свободи Росії, російського добровольчого корпусу та сибірського батальйону анонсували удари по військових цілях в Росії та просування її територією. Закликали цивільних до евакуації, пояснивши, що змушені завдавати вогневого ураження по військових позиціях через те, що саме звідти путінські вбивці щоденно наносять масованих ударів по мирних українських містах. Гибнуть мирні жінки, діти, старики. В связи з цим ми предупредили населення Курщини і Белгородщини о том, что будем наносить ответные удары. Мы вынуждены отвечать и наносить ответные удары по военным объектам на территории этих регионов. Руководство этих областей проигнорировало наше предупреждение. Протягом дня у Телеграмі і, зокрема, на каналі Легіону Свободи Росії з'явилося безліч відео з палаючими будинками і поясненням, що бійці Легіону знищили склади боєприпасів російської армії в прикордонному Тьоткіному Курської області. Та наголошую, що поки немає незалежного підтвердження цьому. За даними місцевої влади, під обстрілом опинився Білгород, Грайворон, села Шетинівка та Покровка. Після обіду губернатор Білгорода написав, що нібито за кермом власних автівок загинули дві людини. І є троє поранених. Та цьому незалежного підтвердження теж немає. В черговому зверненні путінський служака заявив, що скоро перемога. Проте водночас повідомив, що до кінця дня в терміновому режимі зачиняються всі торгові центри. А вже за годину місцева влада оголосила ракетну небезпеку. По обіді в телеграм-каналах поширили відео з вибухами, як повідомляють в Білгороді. Отже, путінські прибічники знову показали, дали своїм громадянам своє справжнє обличчя. І замість того, щоб убезпечити людей, перешкоджають їх евакуації. Мова про мешканців Білгородської та Курської областей, де триває рейд російських добровольців. Про це виданню НВ повідомив представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він зауважив, що серед цивільного населення Білгородської та Курської областей зростає бажання перебувати у безпеці та переїхати фактично із зони бойових дій. При цьому влада країни-агресорки заважає евакуації мешканців. Цитую. Місцева влада не лише не сприяє евакуації, але й всіляко блокує транспорти та транспортні артерії, зокрема оточуючи залізничні станції, додав Юсов. В самому Білгороді співгромадяни вже намагаються нажитися на тих, хто тікає безпосередньо з сіл з кордону. Телеграм-канали поширюють скріни з оголошеннями і коментарями росіян про те, що нерухомість у самому Білгороді виросла вдвічі. Тим часом чеченці, які воюють в інтернаціональному легіоні сил територіальної оборони Збройних сил України, взяли участь у бойових діях на території Білгородської області РФ. Добровольці бойової групи ветерана російсько-чеченської війни Абдул Хакіма звернулись до усіх мусульман, які проживають в Росії, і закликали їх боротися з путінським режимом. Поки вони не освободять повністю наші землі, повністю територію незалежного государства Чеченської Республіки Ічкерія. Останні дні та ночі продемонстрували, що українські БПЛА цілком вільно розсікають повітряний простір Росії і ефективно знищують намічені цілі. Шумно і гаряче було в багатьох регіонах – Курський, Воронезький, Брянський, Білгородський, Тульський, Новгородський, Ленінградський та Московський областях. Вибухало і горіло на кількох нафтових базах. Детальніше про ніч феєрверків у РФ – Богдан Лазука. Українці звук сирени вже понад 2 роки дуже добре знають. А ось тепер це звучання стало повсякденною реальністю і для росіян. Все гаразд, громадяни РФ, так звана спеціальна військова операція йде за планом. Удари безпілотників територію РФ тепер мають системний характер. І щонайменше раз на тиждень Росія намагається відбиватися від масованих українських атак. На безпілотник рядом з моєю роботою. Я на одорвало. Прямо через дорогу практично. Зараз.
значит, непонятно. Це результат удару безпілотника по нафтопереробному заводу в місті Кстов Нижегородської області, 800 кілометрів від кордону з Україною. Це результат удару по нафтобазі у місті Орел. А це у Санкт-Петербурзі горить Південна ТЕЦ. Не можна зробити пропущення, що це робиться системно для того, щоб дійсно зменшити потужності нафтової галузі Росії. І певні зрушення в цьому плані є. Ми симетричними способами діяти не можемо, у нас немає достатніх потужностей військових і мобілізаційних. А от таким способом ми можемо змінювати хід війни. Це, звісно, не перспектива сьогоднішнього, завтрашнього дня. Це трішки далі, але поряд із тим, це правильна історія для України. ЗСУ вдарили відразу по 10 областях РФ. Ночью пресечена попытка киевского режима совершить атаку по объектам Российской Федерации с применением 25 БПЛА Минобороны России. В частности, два из них были уничтожены над Московской областью, по одному – над Ленинградской, Брянской и Тульской, еще два – над Орловской, 7 – над Белгородской и 11 – над Курской. Выбираются объекты критичной инфраструктуры, которые используются военными и используются для пополнения бюджета Российской Федерации. И мы хотим напомнить части населения Российской Федерации, что они тоже несут свою часть ответственности за то, что происходит на территории Украины, за те жертвы, за ту кровь и боль, которую приносит украинский народ. 25 безпілотників, не надзвукових ракет. Ця атака вкотре показала, що протиповітряний захист Росії – це просто прохідний двір. БПЛА пролітають до цілей до тисячі кілометрів, та їх не можуть збити. У січні український безпілотник ударив по великому газовому терміналу компанії «Новатек» у порту Усть-Луга на Балтійському морі. Тоді атака була успішною. Також за допомогою БПЛА був атакований нафтопереробний завод «Невський мазут» у Петербурзі. Минулого тижня безпілотники атакували порт «Бронка» над Фінською затокою. Також було завдано удару по нафтобазі у Феодосії. Використали 38 БПЛА. Це такої нібито великої шкоди, на перший погляд, не надають саме військовим спроможностям ці атаки, на перший погляд. Але в перспективі то варто говорити, що удари, наприклад, по нафтобазах, вони суттєво зменшують потужності. А надходження грошей до державного бюджету Російської Федерації, то нібито на полі бою наступальний потенціал не зменшується, але ми розуміємо, що в перспективі спроможності Росії бути максимально спроможними, так, забезпечувати поточні потреби на фронті, вони суттєво зменшується. Росія майже не виводить у Чорне море свої ракетоносії. Боїться втратити їх. Ударів територію України стає менше, тим часом як українські дронові атаки набирають обертів. Невже влучили в улюбленця Путіна, генерала Теплинського? Українські льотчики віртуозно розбомбили командний пункт ворога на Херсонщині, розташований на борту танкера, що стояв на Мілині. За деякими даними, внаслідок бомбардування вдалося знешкодити військового найвищого командного складу армії РФ. Олексій Фролов розкаже деталі. Россия грозит ответными мерами, если в Украине арестуют судно «Механик Погодин». Задержанный танкер принадлежит российской компании, на которую Киев наложил санкции. Це відео від серпня 2018 року. Сьогодні ж танкер «Механик Погодин» знову у всіх на вустах. От тільки санкції Києва цього разу для 140-метрового судна стали останніми. Відео у своєму телеграм-каналі опублікував сам командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. Але що ж такого примітного в іржавому і, схоже, покинутому на перший погляд танкері, що сів на Мілину поблизу Кінбурзької коси після підриву окупантами греблі Запорізької ГЕС? По даним розвідки, на цьому танкері розмістили командний пункт. За непідтвердженими офіційно даними, останнім часом окупанти використовували теплохід
як один із основних командних пунктів. Зовні непримітне судно напихали новою російською електронікою і вели звідти контроль за лінією фронту. Його називають ще трансформером. Він дозволяє розвернути достатньо велике приміщення. Ну, на монтаж палатки на непідготовленій місцевості може потребуватися до нескольких часов. Этот разворачивается в течение 20 минут и имеет все необходимые системы жизнеобеспечения, которые обеспечивают комфортную работу в полевых условиях. Он также позволяет создать там достаточно комфортные условия для работы. И универсальность его заключается в том, что все системы жизнеобеспечения, а также общие системы обработки и передачи данных, они уже вмонтированы в этот модуль. Остается только, условно говоря, взять свой ноутбук, подключиться и начать работать. Подобные системы могли быть размещены и на російському теплоході «Механік Погодін». У його величезний трюм з легкістю і, що набагато важливіше, практично непомітно вмістилося кілька десятків таких модулів. Тож не виключено, що всередині на момент удару по судну сил ЗСУ було чимало цінних російських кадрів і військових генералів РФ. Ударили доволі точно в надстройку корабля, надстройку цього танкера. Ее разорвало пополам. Як відомо, удару по окупантам було завдано українською авіацією. Враховуючи факт її застосування, точність влучання та масштабність руйнування, можна припустити, що удар був завданий високоточною західною зброєю. А єдине средство, яке було найбільш ефективне, я так зрозумів, це либо Storm Shadow, либо французький скал. Військові експерти в один голос кажуть, успішна операція ЗСУ – черговий ляпас Путіну, від якого той відходитиме ще дуже довго. Але куди довше знадобиться часу, щоб прийти до тями після того, що сталося російській армії. Вкотре Кремль втратив свої очі та вуха на українському фронті. Пораження самого пункту основного на нього на определене час вивело, оставило без зв'язку и без системы управления войска российские, но и уничтожив офицеров боевого управления, связистов, мы нанесли довольно-таки серьезный вред российской системе управления. Плюс есть информация о том, что на этом пункте были некоторые высокопоставленные лица руководства российского Министерства обороны Российской Федерации. Разведка доложила, что там приехала какая-то очень большая военная шишка. И поэтому было принято решение быстро, в кратчайшие сроки нанести удар. Некоторые источники, вот на момент начала нашего с вами разговора, некоторые источники сообщали о том, что там чуть ли не сам Теплинский приехал. Якщо інформація підтвердиться, то це може стати черговим переломним моментом на фронті. Адже генерал-полковник Михайло Теплінський далеко не пересічний російський командир. Это командующий группой войск Днепр, он же командующий воздушно-десантными войсками вооруженных сил Российской Федерации. Чи був він на кораблі у момент удару ЗСУ, зрозуміло стане зовсім скоро. Але навіть якщо за 200-ти російського генерал-полковника цього разу не вдалося, втрат армія РФ зазнала все одно значних. Ну, наші воєнні стараються, ну, що стараються, вони завжди перед тим, як ударити, вони слідять довго, методично, где-то занудно, но хочуть бути впевненими, що прильот дорогостоящих снарядів або ракет буде не просто в молоко, не просто по какой-то цели, а когда действительно будет очень жирно там цель находиться. Я думаю, что удар действительно серьезный и по людях, и по командованию, и по планированию. То есть, ну, надеемся, что в ближайшее время увидим, кого там все-таки наши военные за 200, ну и кто 300-м стал. Серед іншого, як зазначають ВМС України, загарбники розгорнули на судні спостережний пункт для розвідки та розмістили засоби радіоелектронної боротьби. Танкер використовували для коригування й ударів дронами по Херсонській області. Сподіваємося, що тепер атак по мирних українських містах стане значно менше. Американці нарешті вже мають щось вирішити із допомогою Україні. Сенат за планом ухвалить своє рішення вже наступного тижня. Спікер Джонсон пообіцяв розблокувати голосування. Але є але.
на своїх умовах. Трампіст пропонує, що Палата представників розробить власну версію законопроєкту, яка буде дуже мало мати спільного з документом, який у лютому схвалив Сенат. Детальніше мій колега. Спікер Палати представників США Майк Джонсон нарешті заявив, що готує законопроєкт допомоги Україні, який республіканська більшість готова ухвалити. Політик, який до цього відмовлявся навіть виносити такий проєкт на голосування, тепер, схоже, зробить це. Але, сказав Джонсон, документ, що готує Палата представників, може не мати той вигляд, як закон, ухвалений Сенатом. Нагадаємо, у проєкті, що запропонували демократи на чолі з Байденом, Україні передбачалося виділити понад 60 мільярдів доларів. Поки невідомо, чи зміниться сума, але проєкт має бути у вигляді ленд-лізу або кредиту. Це захистить інтереси американських платників податків, сказав Джонсон. Втім, сенатор не згадав, чи має намір включити до цього проєкту якісь норми щодо південного кордону США, які зможуть знову виявитися червоною лінією для демократів і фактично заблокують прийняття закону. Чекати залишилося 8 днів, адже, ймовірно, рішення буде прийнято 22 березня, коли Сенат проголосує 6 законів щодо фінансування американського уряду. Щодо умов надання допомоги, військовий ленд-ліз має на увазі відшкодування США витрат у майбутньому. Або, принаймні, повернення техніки, яка не була знищена на полі бою. Хоча свого часу Сталін відмовився повертати США активи, отримані за ленд-лізом під час Другої світової війни. Щодо отримання 60 мільярдів доларів у кредит, скоріш за все, американські законодавці розуміють, що повернути такі гроші, знекровлена війною українська економіка, не зможе. Але принаймні Трамп зможе сказати своїм виборцям: ми не роздаємо ваші податки, ми даємо гроші у борг. Тим часом Естонія запропонувала план фінансування для України на понад 100 мільярдів євро. Естонці неодноразово заявляли, що Україні для перемоги у війні необхідно, щоб її західні союзники інвестували 0,25% свого ВВП у військову допомогу країні. Якби 50 країн з коаліції «Рамштайн» витратили вказаний відсоток, це б становило для України 120 мільярдів євро на рік. Виділення 120 мільярдів євро на рік на військову допомогу Україні – це орієнтовна цифра того, чого має бути достатньо, щоб Україна виграла війну, заявив постійний секретар Міністерства оборони Естонії Кусті Салом. А поки чекаємо 22 березня. Американська політика останнім часом річ непередбачувана. Тримаємо вас у курсі подій. Окупанти мають терміново залишити ЗС, інакше отримують жорсткі санкції. МАГАТЕ висунула вимоги до РФ, а український міністр енергетики Герман Галущенко різко прокоментував ухвалену резолюцію Ради керуючих Міжнародного агентства з атомної енергії щодо термінового повернення ЗС під повний контроль України. Докладніше про ситуацію на АЕС, що неподалік Енергодару, далі. Україна вимагатиме санкцій для Росії, якщо та не покине Запорізьку АЕС. Про це повідомив міністр енергетики України Герман Галущенко, посилаючись на резолюцію Ради керуючих МАГАТЕ. Резолюція фіксує весь перелік проблемних питань, які накопичились під час окупації Запорізької атомної станції. Ключовий меседж, який ми доносимо до світової спільноти і, зокрема, до Ради керуючих МАГАТЕ – кожен день перебування росіян на ЗАЕС збільшує кількість цих проблем і активізує загрозу ядерного інциденту. Герман Галущенко, міністр енергетики України. Згідно з резолюцією, від росіян вимагатимуть негайно вивести несанкціонований персонал, включаючи військових, із Запорізької атомної електростанції, та негайно повернути її під повний контроль компетентних органів України відповідно до чинної ліцензії. Російська Федерація буде пытаться сохранить контроль над Запорожской АЭС. Речь идет и о как экономическая составляющая, то есть это возможность бесплатно фактически поставки электроэнергии с Запорожской АЭС на территорию оккупированного Крыма. Ну и, соответственно, военно-политический элемент. Нельзя этого отбрасывать со счетов. Причем второй более даже перспективен и приоритетен для россиян.
Україна вперше за 13 років стала членом Ради керуючих МАГАТЕ. І ухвалення резолюції про повернення ЗС під повний український контроль є важливим рішенням для нашої держави. У нас є 2 роки, коли ми будемо представлені у Раді керуючих. У цьому органі 35 країн. Він формує ключові напрямки в діяльності МАГАТЕ. З урахуванням того, що росіяни накоїли з ядерною енергетикою в Україні, дуже важливо, що наш голос буде безпосередньо присутній. Голосування показало, що весь цивілізований світ з нами. Герман Галущенко, міністр енергетики України. Річ іде про так званому ядерному шантажі. Тобто використання інфраструктури Запорізької АЕС в моменті провоцирования возможных техногенных катастроф, которые в первую очередь будут направлены как против Украины, так и, соответственно, стран Европы. Это и сами возможные техногенные катастрофы, то есть речь идет о ядерном загрязнении, так и возможность так называемого ядерного шантажа. Именно и проведение специальных мероприятий, которые будут возложены на украинскую сторону, так и, соответственно, использование данного контекста в виде дипломатического давления и на страны Запада, и, соответственно, на Украину. Російські терористи добровільно не залишать територію Запорізької АЕС. До того ж, вони давно це дали зрозуміти. Военные составляющие освобождения данной территории тоже весьма проблемны. Дело в том, что Российская Федерация за эти 2 года превратила Запорожскую АЭС, ее территорию, в военный объект. На территории Запорожской АЭС места сосредоточения тяжелой бронетехники, личного состава, плюс территория заминирована. Не виключено, що РФ використає Запорізьку АЕС для ефективного просування ЗСУ під час звільнення українського Криму. Останній місяць Російська Федерація активізувала інформаційну кампанію по поводу можливих техногенних катастроф на ядерних об'єктах. Причому річ іде не тільки о Запорізькій АЕС, але й, відповідно, Курській АЕС на території самої Російської Федерації, де Росія медіа і, відповідно, російські політичні структури намагаються, і, скажімо так, продемонструвати всьому світу можливість удару по території ядерного об'єкта з використанням либо українських безпілотників, либо, відповідно, дій українських розвідувальних диверсійних груп. Крім того, останнім часом активізувалася робота з боку росіян зі створення штучної екологічної катастрофи на території Харківської області, де зосереджено відходи ядерного виробництва. Активність російських спецслужб, вона насторожує в моменті от якраз останніх подій і на Запорізькій АЕС, і, відповідно, на території Курської АЕС. Тобто можемо сказати, що Російська Федерація, скоріше всього, в лице ее спецслужб готовят очередные провокации с целью обвинить Украину в создании искусственных техногенных катастроф. Російські терористи відкрито та нахабно шантажують не лише Україну, а й увесь світ. Підло намагаючись залякати всіх незгодних із їхніми терористичними методами. Але і це їм, безперечно, не вдасться. Путін знову погрожує ядерною зброєю. За кілька днів до його виборів він дав інтерв'ю пропагандисту Кисельову і зробив ряд гучних заяв. Наприклад, заявив, що Росія зараз готова завдати ядерний удар. Технічно ми готові. Так, Володимир Путін висловився про використання ядерних ракет. Но оружие существует для того, чтобы применять. У нас есть свои принципы. Они о чем говорят? Что мы готовы применять оружие, в том числе любое оружие, в том числе и такое, о котором вы сказали, если речь идет о существовании российского государства, о нанесении ущерба нашему суверенитету и независимости. Перед виборами російський президент вирішив дати велике інтерв'ю державним ЗМІ. Та чи справді варто боятися цієї постійної кремлівської лякалки? Давайте розбиратися. Лично я вважаю найбільш реалістичним путь Третьої світової. Ну, тому що, знає нас,
зная нашего руководителя Путина Владимира Владимировича, зная, как вообще здесь все устроено, это невозможно. Ну, то есть, ну, нет вообще шансов, что мы просто сложим лапки и скажем, ой, вы знаете, не получилось. Это невероятное, что в конце концов все это закончится ядерным ударом, мне представляется все же более вероятным, чем вот такое развитие событий. К ужасу моему, с одной стороны, с другой стороны, к пониманию, что, ну что, значит так. Знаешь, меня... Но мы-то в рай. Да. Меня... А они просто сдохнут. Російська Федерація володіє найбільшим у світі запасом ядерних боєголовок. Іноземне видання Reuters пише, що їх кількість становить близько 5580 одиниць. Серед них 1200 виведені з експлуатації, але в основному не ушкоджені. 4380 зберігаються для використання стратегічними ракетами великої дальності і тактичними ядерними силами меншої дальності. Але так звану ядерну валізу має не тільки Росія. Під час Холодної війни Радянський Союз володів піковою кількістю ядерних боєголовок – близько 40 тисяч, а Сполучені Штати Америки – близько 30 тисяч. У Федерації американських вчених кажуть, що хоча ядерні заяви і погрозлива риторика Росії викликають велике занепокоєння, російські ядерні арсенали і операції мало змінилися з часу оцінок 2023 року, окрім поточної модернізації. Але пізніше кількість боєголовок, які призначені для російських стратегічних сил, можуть вирости. Бо ракети з однією боєголовкою замінюють ракетами, що оснащені кількома боєголовками. За словами диктатора Володимира Путіна, Росія розгляне можливість випробування ядерної зброї, якщо США проведуть аналогічні випробування. Нагадаємо, минулого року Путін підписав закон про відкликання ратифікації РФ договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. За даними ЗМІ, саме Путін приймає остаточне рішення щодо застосування ядерки. Але так звані ядерні валізи також мають міністр оборони Росії Сергій Шойгу і голова Генерального штабу Валерій Герасимов. По суті, валіза є засобом зв'язку, який пов'язує президента з вищим військовим керівництвом, а потім з ракетними військами через надсекретну електронну командно-контрольну мережу КАЗБЕК, пишуть Reuters. І додають, якби Росія вважала, що їй загрожує стратегічна ядерна атака, президент через портфелі віддав би прямий наказ на запуск командуванню Генштабу і резервним командуванням, які володіють ядерними кодами. Такі накази швидко передаються різними системами зв'язку до підрозділів стратегічних ракетних військ, які потім відкривають вогонь по США і Європі. Найпотужніші ударні ракети для ЗСУ приїдуть до України з Канади. Йдеться саме про ті ракети, що вважали одними з найпотужніших ударних класу «Повітря-Земля». Хоча раніше їх планували утилізувати. Але канадці все проаналізували і дійшли згоди, що їхня зброя ще може непогано повоювати і допомогти Україні. Яку саме зброю передає Канада для України? Детальніше у нашому матеріалі. Канадські ракети їдуть в Україну. Отава таки наважилася передати Києву ракети CRV-7. Це старі ракети класу «Повітря-Земля». Канадська розробка з середини 70-х років, створена канадською ж компанією, зроблена на базі американської ракети Hydra-70, Hydra-70, як якщо в англійській транскрипції говорить. Через рік канадці хотіли утилізувати 80 тисяч таких ракет. Але війна в Україні змінила їх долю. Канадці дуже активно допомагають нам, вони там не сильно бояться цих русських. Вони чим можуть, тим і допомагають. Тим більше там якби наша діаспора ще добре працює. Офіційної заяви втім поки що не було. Але все стає зрозумілим після відповідної заяви міністра оборони Канади Білл Блер напередодні сказав. Наразі ми перевіряємо, чи можна безпечно транспортувати ці боєприпаси. Як тільки ми це визначимо, а це має відбутися протягом найближчих кількох днів, ми доставимо їх до України якнайшвидше. Тобто сумнівів про передачу CRV-7 бути не може. Коли вони кажуть, ми вивчаємо можливості, це значить, вони не намагаються відложити це, як Шольц там куди-небудь там, в сторонку рішення по Таурусам, а це значить, що вони шукають пути рішення проблеми. Незважаючи на свій вік, ракета CRV-7 – одна з найпотужніших некерованих штурмових ракет у світі. Одна з наймощніших ракет у своєму класі, тобто різні боєголовки, для нього були розроблені. В інертному стані, без боєголовки, способна пробивати танки «Центуріон»,
по которым они испытывались. И ЗСУ уже знают, как с нею працювати. Эти ракеты Хайдра-70, они, в принципе, находятся на вооружении украинской армии, поскольку они раньше поставлялись в рамках американской военной помощи. Поэтому, очевидно, не должно возникнуть проблем с платформами, с воздушными платформами для использования ракет CRV. CRV-7 можуть запускати як з вертольотів, так і з наземних РСЗВ. Її універсальність вражає. Вона може бути використана в качестві ракети воздух-поверхність, вона може бути використана поверхність-поверхність. Даже принципиально можна считать, что они будут сбивать и крылатые ракеты, потому что ракета достаточно быстрая, достаточно точная. И, ну, я уже не говорю там про вертолеты и все остальное. Але в Украине вона може отримати найнесподіваніше амплуа. Наш ГУР имеет планы, имеет желание усилить наши надводные дроны, которые могут быть использованы не только в режиме камікадзе, они же на самом деле могут быть использованы в режиме патрулирования и в других режимах. На початку лютого голова військової розвідки України Кирило Буданов особисто попросив Канаду про ракети CRV-7. І схоже, що цими ракетами збираються посилити морські дрони Магура-V5. Тоді отримуємо ці канадські ракети CRV-7. Перебираем их, ставим туда модуль лазерного наведения, имеем соответствующую пусковую установку, ну, типа Vampire, и имеем уже наш надводный флот, уже, можно сказать, с ракетным оружием. Вот такая идея, я думаю. Коли саме канадські ракети прибудуть до України, поки що невідомо. Але це питання виключно технічне. Система себе показала хорошая, надежная, простая, дешевая, ну, как раз то, что нам надо. Одна з версій оперативної доставки – дефектація CRV-7 безпосередньо на території Канади. Розібрати, деактивувати і потім в такому розібраному виді вже там везти сюди і тут вже збирати, модифіцировать, модернізувати і робити з них щось полезне. Кожна ракета CRV-7 як мінімум не завадить Україні відбиватися від Росії. В даному випадку ми воюємо з тою армією, яка суперсовременная. И для этой, для войны с такой армией, то, как российская, подойдут эти ракеты вполне. Наразі Украине важливый кожен снаряд. Я считаю, что все, что можно где-то подобрать, надо подбирать. Потому что войну такой интенсивности никто в мире не рассчитывал, не предполагал. Тому за Канадою Україна може отримати схожу зброю із інших країн НАТО. Адже те, що на перший погляд потрібно утилізувати, насправді може ще добре себе показати в бою. Питання у підході та винахідливості. Кім Чен Ын йде по стопах Путіна і закликає свою армію активніше готуватися до війни. Наприклад, під час навчань у Північній Кореї видно війська та гелікоптери, що тренуються захоплювати пост. Схожий на той, який має Південна Корея на боці кордону. А спікер Міністерства оборони Північної Кореї заявив, що Південна Корея і США заплатять дорогу ціну за військові навчання, що почалися цього тижня. І нібито загрожують існуванню уряду в Пхеньяні. Невже буде нова війна? Що ж там детальніше далі? Лідер КНДР Кім Чен Ын закликав свою армію інтенсивніше готуватися до війни. Заяву він зробив під час військових навчань, які проходили 6 березня та імітували захоплення сторожових постів у Південній Кореї. Приводом для заклику до війни стали масштабні навчання Південної Кореї та Сполучених Штатів Америки під назвою «Щит свободи», що стартували 4 березня. КНДР – весьма серйозна ракетна програма. Причем следует отметить, что дальность поражения северокорейских ракет – это от 300 до 1500 километров. Вот это основная угроза. И, соответственно, от возможности ее локализации будет зависеть весьма многое. Соответственно, я не исключаю возможности, что именно Северная Корея будет использовать ракетный потенциал для давления не только на официальный Сеул, ну и на ближайших соседей. В первую очередь, я еще раз подчеркну, это страны, расположенные в Тихоокеанском бассейне. Фотографії з навчань демонструють війська та гелікоптери, які тренуються захоплювати пост, подібний до того, що знаходиться на кордоні з Південною Кореєю.
Северная Корея готовится к войне с момента раздела Кореи на две, соответственно, коммунистическую и Южную Корею демократическую. Этот процесс не прекращался ни на один день. Накопление складов с оружием, перевод экономики на военные рельсы, ну и, соответственно, интенсификация ракетной программы и ядерной программы КНДР. Лідер Північної Кореї, згідно з фото, особисто штурмував прикордонні пости. Перед цим заявив, що мирного об'єднання з Південною Кореєю не буде. На мій взгляд, це попытки Російської Федерації создати очередную зону напряження. Тобто, можливість создания локального конфлікту, який відвлече внимание от событий в Україні. Інтенсивність заявлений и конкретных действий, а именно проведение учений КНДР, возросла именно после контактов с российской стороной. И, кстати, обратите внимание на тот момент, что за неделю до проведения учений в средствах массовой информации появляется сообщение о том, что КНДР прекратила отгрузку Российской Федерации артиллерийских снарядов. С одной стороны, заявление Южной Кореи о том, что чуть ли не 3 миллиона снарядов отгрузили. С другой стороны, аналогичные заявления западной прессы, а оказывается, в момент кульминации поставок артиллерийских снарядов КНДР приостанавливает отгрузку. А все объясняется весьма просто. И через неделю начинаются широкомасштабные учения, которые, ну скажем так, свидетельствуют о способностях и возможностях КНДР к резкой эскалации напряжения. При создании, опять-таки, зоны напряжения я не исключаю даже и военного конфликта, соответственно, с Сеулом. Всі докази в цій ситуації вказують на головних терористів – російських, які, очевидно, вирішили йти шляхом ескалації напруги на Корейському півострові. До того, чудово розуміючи, що в епіцентрі подій виявиться не тільки Південна Корея, а й Японія і прилеглі країни. Російська Федерація пішла путем створення іскусственних очагів напруження в нескольких точках земного шара одновременно. Це Красне море. События, связанные с хуситами, соответственно, нападение на судна, следующие данным стратегическим маршрутом. Это резкая эскалация на Ближнем Востоке. Это действия Хамаса и Хезболлы по отношению к государству Израиля. Это обострение ситуации в Латинской Америке, Венесуэла, ее попытки территориальных претензий к соседям. Причем по сценарию, который странным образом напоминает сценарий 2014 года, так называемые референдумы и зеленые человечки. Схоже, світ на порозі грандіозної війни, яка йому не потрібна. Але чомусь деякі все одно дисципліновано танцюють під дудку Кремля, не замислюючись про наслідки. На цьому все. До наступного тижня. Не забувайте поставити лайк, коментувати відео. І пам'ятайте, навіть у темні часи залишаємося людяними.